1 грудня у краєзнавчому музеї Славутича та Чорнобильської АЕС відбулося офіційне відкриття виставки картин художника-сюрреаліста Юрія Расіна «Рибоочі». Ну, я должен признаться, что мне очень приятно, что вы пришли. Потому что, ну вот, я уже говорил, что для художника выставка – это больше, чем день рождения. Это вот, ну, инстинкт социального одобрения требует, чтобы я видел, как, допустим, Юрий Андреевич смотрит мои картины и задумывается. Для меня это высшая награда, это колоссальное удовольствие. Ну, это касается всех остальных, естественно. Я знаю, что у художников, ну, существует очень много неписанных таких законов, правил и так далее. Одно из них гласит, ну, примерно так, что то, что художник делает, там, пишет, рисует, оно не должно быть публицистично и не должно быть плакатно. То есть не публицистика, не злоба дня и не плакат, то есть не плоское изображение. Я в этом цикле работ, естественно, нарушил вот эти неписанные правила и нарушил их осознанно. Художник, как любой человек, не может жить, ну, оторванным от всего, что проходит вокруг него. Ведь все эмоции, которые он получает из окружающего мира и от людей, которые вокруг него. И, естественно, он как-то в своем творчестве, он как-то пытается отобразить вот это своє отношение к тому миру і к тим людям, які його окружають. Головні семантичні символи цього циклу – риба і око. Риба присутня в цьому світі, щоб навчити нас чомусь і відкрити якісь таємниці. Грецьке слово «іхтіс» – риба, звідси іхтіологія – наука про риби. Можна прочитати як акронім імені Ісуса Христа, яке складається з початкових букв слова. У ранньохристиянських катакомбах зустрічається зображення риби, яка носить на спині кошик з хлібами та червоним вином. Символічне зображення Христа та його Євхаристії – причащання. В інших зображеннях замість кошиків риба носить на собі корабель – символ християнської церкви. Око або всевидяче око означає величезну силу знання, точніше, здатність пізнати те, що приховується за пеленою повсякденного життя. Це те саме третє око, яке дозволяє побачити істину і розгадати загадки універсалу, означає інтуїцію та надприродні здібності. В християнстві всевидяче око є неканонічним, хоч і стійким образом християнської іконографії. Цей символ ще називають недремаючим оком Господнім. Це не рибки, це вовсі. Все, що я роблю, це зовсім не те, що ви бачите. Там є смисл. І смисл в кожній картині. Кожна картина – це ребус. І кожна картина – це мої переживання. Мої переживання по поводу каких-то конкретних событий нашого времени. Цей цикл почався з 2014 року. Перша картина была в 2014 году, написана, когда, вы знаете, все изменилось вокруг нас. Я не мог не реагировать на то, что происходило вокруг или рядом, или со мной. И в каждой картине заложена, ну, часть моего отношения к тому, что есть или было. Тут есть и Донбасс, тут есть и Крым, тут есть и мои личные какие-то вещи, о которых мы потом поговорим. Тут есть и общепринятые христианские символы. Ось такий філософський задум цього циклу картин. Приходьте обов'язково, відчуйте чудову енергетику талановитого художника в його шедевральних творіннях. Пірніть у глибини безмежного простору, високої духовності і пізнання Всесвіту. І я думаю, що вам буде цікаво. А моя головна задача – не облажити ваші естетичні, так скажімо, якісь потреби, а заставити ваш мозг думать.